Щорічно у рамках проекту «Мистецькі зустрічі» в МДУ проводять тиждень професійної майстерності. На такий захід запросили студентів, викладачів, вчителів музичного та образотворчого мистецтва закладів загальної середньої освіти та музичних керівників дошкільних закладів освіти. Сьогодні ми на наш професійний тиждень в рамках проекту «Мистецькі зустрічі» запросили наших представників Національної академії педагогічних наук, провідних науковців, які формують оці інноваційні підходи до змісту мистецької сучасної освіти, які є, скажімо, провідниками у зміст нової української школи. Таким чином, присутні мали можливість особисто поспілкуватися із гостями та обговорити певні проблеми, з якими стикаються під час викладання. Навіть могли отримати цікаві поради та дізнатись про інновації, які пропонуються новою українською школою. Нам треба було зрозуміти, що таке художнє пізнання, і яке місце мистецької освіти, воно надзвичайно високе в системі освіти загалом і взагалі в підготовці людини майбутнього. Під час майстер-класів від провідних спеціалістів гості заходу мали змогу більше дізнатись про термінологію вчителя мистецтвознавця та познайомилися із новими методиками викладання. Знаєте, як кажуть менеджери, які набирають на роботу фахівців в бізнесі, вони звертають увагу, я з одним таким розмовляла, дуже цікаво, не на тих, хто глибоко мислить і має якусь там таку глибоку теоретичну підготовку, а на тих, хто дуже швидко вміє обробити багато різної інформації, навіть не заглиблюючись в неї, але видає той продукт, який необхідний сьогодні. Бо поки той, хто глибоко і довго, час змінюється. І ми маємо в роботі з дітьми оці речі враховувати. Друга частина майстер-класів була спрямована на здобуття практичних навичок. Перший майстер-клас буде пов'язаний з організаційними іграми на уроки, тобто як впливати, скажімо, на дітей початкової школи з тим, щоб вони могли сконцентрувати увагу, щоб вони могли розвинути таку якість, як спостережливість, щоб вони могли мотивуватися до пізнання навчального матеріалу. Там, де сонечко, візьміть там багато-багато тепла, обігрійте себе, будь ласка, пошліть це тепло навколо вам, пошліть його в своє серце і віддайте часточку знову ж. Тут майбутнім вчителям та вже практикуючим викладачам пропонувалися різні варіації, які можна застосовувати під час викладання. Зокрема, мова йшла про ігрову форму навчання, яка пропонується зараз згідно нової української школи. Другий же майстер-клас, він побудований на моїй авторській методиці за альбомом «Учимося у майстрів декоративно-ужиткового мистецтва». Він передбачає якраз технологію, яка в якій існують такі етапи, як сприймання картин. Далі в нас є активна комунікація щодо цього, з актуалізації життєвого і мистецького досвіду дитини. Ми граємо потім в ігри різноманітні, які дозволяють і тренувати руку, і опановувати якісь технічні прийоми, і просто спілкуватися в групі ровесників. Наприклад, якщо клас шумить, ви можете домовитися одразу з дітьми на перших заняттях, показати якусь систему жестів. Ну, наприклад, за допомогою, ви абсолютно праві, руки, наприклад, клас. Коли я роблю так клас, піднімайте, будь ласка, очі. Увага, я говорю. Всього три жести. Спробуємо з вами. Клас, увага. Невербальна комунікація. Я говорю. Проведені майстер-класи були змістовними, цікавими та корисними, адже під час заходу вчителі та студенти отримали необхідні знання для подальшого професійного зростання. Я думаю, що хтось зацікавлений, але не до кінця розуміє, хтось не був зацікавлений, а, сподіваюся, зацікавився, але в усякому разі говорити треба про це, тому що коли вони прийдуть і конкретно почнуть працювати дуже скоро, вони пригадають деякі речі і будуть просто знати, де шукати відповіді. Ми сьогодні у діалозі спостерігаємо, яким кроком, яким шляхом ми будемо готувати майбутнє покоління нашої держави.